У понад 2,5 рази побільшало шахрайства на Закарпатті. Правоохоронці зафіксували за 9 місяців цього року 1649 таких злочинів проти 632 випадків за аналогічний період минулоріч. Краяни дедалі частіше стають жертвами шахрайських схем. Проте чимало, як то кажуть, вчаться на помилках інших. Я аферисти в сітях тільки дивлюся, то там знаю про такі всякі схеми, але в моєму житті поки ні в кого, ні в друзів, ні в мене не зустрічалося таке. Більше дізнаюся про це в інтернеті, щось читаю якісь статті, дивлюся ті самі аферисти в сітях, де розказують там якісь їхні фразочки, які допомагають тобі зрозуміти, що це аферисти. І все. Просто бути більш уважнішим. Дивитися такі, щоб були якісь рекомендації на них, так, що на якісь провірені сайти, а так не сильно. Зразу, коли тебе питають щось, якусь особисту інформацію, у мене відразу йде, що щось треба бути обережним з цим. Чули, але безпосередньо, щоб це були якісь близькі, або це не стосувалося. Слава Богу, не було. Нікого не слухаємо. Аналізуємо, напевно, інформацію більше, так, глибше. Якщо щось вже приймаємо рішення, то більше десь там дивимо, читаємо про неї, взнаємо. Найсвіжіший випадок шахрайства нещодавно викрили закарпатські поліцейські і затримали у Києві одного з організаторів масштабної шахрайської мережі. Зловмисники виманили поступово у матері загиблого військовослужбовця, 49-річної переселенки з Донеччини, 7,5 мільйонів гривень, які жінка отримала від держави у зв'язку зі смертю сина, який захищав Україну на фронті. Почав казати, що у нас в Україні будуть закриватися банки, і Ощад, і Приват, і ви тоді кошти свої не получите. Ну, вони пропадуть. От. Ну, коротше, він мене уговорив, зняли, перевели кошти в телефонному режимі. Но кошти переводили не так, як... Ну, спочатку через реквізити, потім на якісь картки, на номер, тобто теж в телефонному режимі, а потім через обмінник. Після звернення потерпілої до поліції розпочали розслідування. Масштабні оперативні заходи тривали майже півроку. За цей час правоохоронці провели півсотні обшуків. Оскільки шахраї виводили грошові кошти через численних підставних осіб та десятки спеціально створених рахунків, в тому числі в криптобанкінгу. Правоохоронці детально відстежили маршрут руху коштів та в результаті вийшли на основних фігурантів цієї схеми. Станом на сьогодні у справі проведено майже 50 обшуків у різних регіонах України. Вилучено ряд важливих доказів, зокрема велику кількість готівки в іноземній та національній валюті, а також дороговартісні автівки фігурантів. Одного з організаторів шахрайського кол-центру вже доставлено до Закарпаття та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Він дає свідчення поліції щодо своїх спільників та співпрацює зі слідством. Затриманому повідомили про підозру. Суд вже розглянув клопотання щодо запобіжного заходу, перебування під вартою з можливістю внесення грошової застави у розмірі 13 мільйонів 285 тисяч гривень. Слідство у справі триває. Поліцейські застерігають також і від інших шахрайських схем. Найпоширенішими схемами, які використовують шахраї у сьогоденні, є соціальні виплати, дзвінки від імені представників банків, ваш родич у біді, а також придбання товарів через соціальні мережі. Коли вам телефонують нібито представники банку, вам слід покласти слухавку та зателефонувати на гарячу лінію вашого банку, який безпосередньо вас обслуговує, та повідомити про даний факт. З приводу купівлі-продажу товарів в інтернет-мережі вам потрібно пересвідчитися у тому, що інтернет-магазин не є фейковим. Тобто вам слід звертати увагу на відгуки, на ціну, яка може бути значно занижченою від актуальної, оскільки таким чином шахраї приманюють потенційних жертв. Це в сьогоденні називається клікбейтом. Також поширеною є схема виграшу призів. У такому разі вам слід перевірити, чи ви коли-небудь приймали участь у деяких розіграшах, не перераховувати в ніякому разі суму незнайомцям, ні в якому разі не перераховувати грошову суму незнайомцям. З приводу шахрайської схеми щодо соціальних виплат, вам слід перевірити у ваших родичів або представників органів виконавчої влади з приводу того, чи ви можете дійсно отримати такі виплати, і також повідомити про даний факт на гарячу лінію 102.
Під час повномасштабної війни шахраї активізувалися, почали придумовувати нові схеми, стають дедалі більш винахідливішими на шляху до легких грошей. Виманюють гроші у громадян саме під приводом того, що нібито їм надійдуть виплати за те, що вони постраждали від війни. Це телефонують людям і представляються, наприклад, співробітниками якихось благодійних фондів, міжнародних організацій, які надають таку грошову допомогу, і вже просять надати там певну свою інформацію від громадян, але довірливі люди, які знають, що передбачені виплати, можуть десь не додивитися, не перевірити, чи це справді представники тієї чи іншої організації, надати свої дані і залишитися без коштів взагалі, тому що шахраї знімають їх з рахунків. Поряд з новими шахрайськими схемами, злочинці виманюють у людей гроші і вже класичними способами. Що найбільше реєструють нас на Закарпатті, це коли до громадян звертаються, телефонують нібито з банківських установ. Тобто це може бути ніби служба безпеки банку, яка там просить актуалізувати певну інформацію, надати додатково. І людина, знаючи, що там в неї є відкрита картка у цьому банку, спочатку може не задуматися і повідомити дійсну інформацію, не перевірити. Це є також такі схеми, і ми знаємо, що теж були потерпілі, коли вам телефонують і кажуть, що нібито ваш родич там потрапив у ДТП, потрібно терміново там сплатити певну суму коштів. Дуже часто шахраї вдаються до таких психологічних прийомів, тобто вони постійно перебувають на зв'язку з людиною, з потерпілою, не дають їй змоги там покласти слухавку, перетелефонувати, до прикладу, тому ж родичеві, про якого йдеться, уточнити. І на емоціях люди часто, на жаль, потрапляють у лапи тих шахрайських схем. Правоохоронці радять дотримуватися кількох простих правил, аби не стати жертвою шахраїв. Зберігати холодний розум, перш за все. Якщо це є телефонні дзвінки, то намагатися не повідомляти ніякі там свої персональні дані. Так само шахраї можуть діяти і в соціальних мережах, тобто надсилати там певні фішингові посилання, за якими людина переходить і або вводить на сумнівних сайтах інформацію свою, або безпосередньо переходить і інформація передається до шахраїв, тобто не переходити за такими посиланнями. Навіть якщо вони надходять від знайомої, здавалось би, людини, краще перетелефонувати їй, уточнити, чи це точно вона, чи не заволоділи доступом до її там сторінки у соціальній мережі шахраї, тому що знаємо, що такі випадки дійсно є. Не переходити за цими посиланнями і не надавати інформацію. Отож, пильнуйте свої гроші, уникайте сумнівних ситуацій і у будь-якому підозрілому випадку звертайтесь до правоохоронців.